Зранку на фронті збройні формування Російської Федерації тричі порушили режим припинення вогню. Неподалік Новоселівки противник накривав із мінометів 120-го калібру, а поблизу Авдіївки – з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. І напередодні внаслідок вибуху протитанкової керованої ракети загинув український армієць, 39-річний контрактник з Волині Олександр Луцик. Про це повідомили в прес-службі Волинської облради. Минулої доби бойовики 17 разів порушували режим тиші. Ворог бив із мінометів заборонених калібрів, ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. Активний вогонь вели ворожі снайпери. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції в районі Мар'їнки. Тут укріплення ворога у прямій видимості. Пересування між бліндажами лише окопами. Голову краще не висовувати. Прилетіти може будь-якої миті. Сусідів тут дуже гатять двоє. Вова з мінометів обстріл. От. Очередями зі стрілецької зброї. Снайпера працюють, як буває і днем, так і ночі вони теж. Снайпери – це окрема загроза під час бойового чергування. Найнебезпечніша. Нещодавно один із захисників переконався в цьому на власному досвіді. Майже неймовірному. Адже хлопцеві дуже пощастило, розповідають вояки. Снайпера тут доволі таки часто працюють. Недавно виготовив, що солдати там по каски пройшло, але, слава Богу, не пробило пуля. А так, доволі часто йдуть, нас предупреждають, що працюють снайпера і стараємося акуратно. Доки ми працюємо, тут панує суцільна тиша. Проте таких днів небагато, кажуть армійці. Особливо останнім часом. З 80-х з мінометки бомблять. Такое. Там иногда одиночными, там иногда пулеметами отстреливают. Пытаются вывести на провокацию. Я это так понимаю. Утім, як зазначають у штабних зведеннях із фронту, ситуація на передовій контрольована. Українські військовослужбовці режиму припинення вогню дотримуються. З Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер».